Доброго дня всім бажаю. Мене звати Ліана. 10 років маю. В Івано-Франківську я проживаю. Малювати картини я полюбляю. Художницею стати щиро бажаю. Та це не головне в житті, я знаю. Найголовніше – це щастя, здоров'я. І цього усім глядачам я бажаю. А коли виросту, то точно знаю, що поетесою стану, бо вірші складаю. Один із яких сьогодні зачитаю. За увагу дякую, всіх обіймаю. Випускний, о, як сказати, випускний шикарне свят. Плаття гарні у дівчат, зачіски красиві і взуття на каблуках нарешті допросилась. Ще й хотіла макіяж, але вже не вдалось. Бо летів швиденько час, і так ледве зібралось. Тато й братик тобі гом, штани та й сорочка, а ми з мамою як завжди. Ну ми ж мама й дочка, тато й виспатися встиг, доки дочекався. Ну а братик менший мій вже й не сподівався, що куди ще підем нині. Зашвидко зібрався. Випускний то просто супер. Підем святкувати. Їсти тортик присмачний. Потім танцювати. А пізніше будемо ми по дворі ганяти. І акуратно в гарних платтях в батутах стрибати. Випускний нагода нам добре відпочити. Тож не будемо час тягнути. Треба поспішити.